Вітаю, друзі! Це проект «Аматор», третій випуск. Сьогодні третій тур прем'єр-ліги Львівської області. Ми приїхали у Верхню Білку, де зіграємо з місцевою юністю, яка, нагадаю, є чемпіоном прем'єр-ліги Львівщини. На нашому рахунку є одна поразка в першому турі, а в попередньому турі ми здобули перемогу над Лео Керамікою. Ну, завдання все одно наше, поки залишається, непогані шанси вийти з наступний етап з першого другого місця. Будемо боротися до кінця. Ну, да, проблеми в нас, молоді хлопці, всім 17 років. Друга проблема, у нас 12 чоловік, які польових гравців в обоймі, з них один зламав ключицю. Ну нічого, виходимо з цього становища. Наше завдання, щоб в перспективі гравці нашої команди стали хорошими футболістами першої команди. Хлопці, які стараються, в принципі, непогана команда. Думаю, що вони будуть додавати від матчу до матчу. На те, в якому там зараз статусі починаємо чемпіонат, звичайно, у нас тільки самі найвищі завдання стоять. Слава Україні! Так, тут не треба падати, Саш, треба упасть, я рад. Хороший. Під тобою, Шой. Хороший. Скара в середині! Покіш! Низом зіграй просто і стоїмо зручно, вийди через пас в атаку! Лише! Віталя! Ні, Віталя! Віталя! Віталя, до корпусу прикритися! Це не спіши звільнятися від м'яча! Вася, включайся! Вася! Розвернутися! Пацани, ми є... Якщо ми будемо губити такі м'ячі, ми попадаємо, розумієте? Вася багато браку, Шах багато браку, Саня багато браку. Через два, прийміть, віддайте, прийміть, віддайте, прийміть, віддайте. Мен, Вася, вий, Вася, давайте чуть Вася. Я не буду, він просто мене сюди запитати. То хай приймає, як, ви прийде тоді грати? Після ДЮФЛ зовсім інший футбол. Там дитячий футбол міг на себе більше взяти, обіграти. Тут більше бігати назад, вперед, в обороні. На досвіді старші дуже беруть, тяжко з ними тягатися.
Але за рахунок агресивності якоїсь ми можемо з ними протистояти. Добре, все так. Молоді хлопці, ще не досвідчені, вони грають не проти своїх однолітків, вони грають проти команди, які вже, хлопці, можна сказати, дядьки вже, поігравші. Але я думаю, що з матчу в матч вони будуть тільки додавати, і то їм майбутньому дуже допоможе. Вони, це дуже хороший варіант, що зробили Карпати 2, це супер. Готувалися до білки, вона першу нашу команду виграла 1-0. Ми дуже хотіли перемогти і так склалося, що пропустили такий м'яч. Обідно дуже сильно. Ти граєш на позиції так лівого латераля, так фактично вся бровка твоя. Чесно, приходжу додому, падаю. Взагалі немає сили. На дюфелі грав лівого захисника, я думав, що я там багато бігаю, але це взагалі набагато складніше грати в латералі. Тиждень назад грали з основною командою Карпат, тоді вже, можна сказати, менш тут дьохко виграти проти емблеми Карпат. А зараз, ну, так як склалось, то що. Як то кажуть, він за полем всі брати, друзі, а на футбольному полі суперники. Давай на нього! А ти як зробив? Що ти став? А, рукою зіграв! В штангу біжи, Сас! В штангу! Важкий матч був, тому що грали чемпіоном області у статі 4 років чи навіть 5. Ну, ясно, контроль м'яча в них був набагато кращий. Хоча ми в обороні грали непогано, мало вони моментів створили, забили зі стандартного положення. В кінці чуть ужили, теж ми мали непогані моменти. Ну, радує це, що команда з кожним туром все стає краще і краще. Ну, є бажання, є тепер якась гра з'явилася через пас, якусь ту нову тактику починаємо опановувати краще, починають розуміти вони її. Ну, є прогрес, і кожен індивідуально бачу прогресує, ну і команда в цілому прогресує також. Поступаємось ми юності з верхньої білки,
продовжуємо підготовку до наступних матчів. До речі, всі три наступні матчі ми проведемо вдома. Підписуйтесь на YouTube-канал «Карпат» та до нових зустрічей!